Аграрії Ставищенщини розпочали кампанію зі збирання зернових. Жнива для українських хліборобів, що відносяться до хліба як до найвищої цінності – це відповідальний період в господарському циклі. На неухильному дотриманні правил пожежної безпеки під час жнив наголошують надзвичайники, адже спекотна погода в сукупності з багатьма іншими факторами, такими як людська недбалість та неуважність, створюють загрозу в період збору врожаю. Жнивна кампанія, я розділив би її на три періоди – це початок, середина і закінчення. Вони ці всі три періоди доволі цікаві, кожен у своїй мірі, в правилах в протипожежному стані, тому що перед початком збирання зернових потрібно підготовити як техніку, яка буде працювати в полі, як пристосовану техніку, яка буде стояти, чергувати, це бочка з водою, трактор з дисковою бороною в місці збирання зернових. Потрібно підготовити зернові площі, розбити їх по площею не більше 50 гектарів, зробити, проорати між ними смуги шириною 4 метри. Це початок жнив. Середина жнив, як правило, показує статистика, люди втомлюються, притуплюється увага. Йде таке поняття і розуміння, як недогляд за своєчасний недогляд очищання від пилу, недогляд за технікою, що призводить вже до якихось нештатних ситуацій, випадків, пожеж, загорань і таке інше. Ну і саме цікаве, інтересне – це завершальна стадія, кінець жнив, коли громадяни, сільгоспвиробники починають дружно спалювати стерню та пожнивні залишки на своїх земельних ділянках, що категорично заборонено в період проведення зернової кампанії. Тому що такі пожежі на великих площах завдають значної шкоди лісовим насадженням. Виникає велика загроза того, що пожежа перекинеться на сусіднє поле, яке ще не змолочено, не зібрано. І тоді наступають такі неприємні ситуації, як нанесення матеріальних збитків, можливі навіть випадки травмування і загибелі людей. Заборона паління в місцях збирання зернових, заборона ремонту техніки на відкритих зернових полях, заборона заправляння бензовозами техніки безпосередньо на полі. І всі ці елементарні правила треба дотримуватися у всі ці три періоди проведення жнивної кампанії. Заїзд власною легковою і будь-якою технікою на зернові поля, попід лісосмугами, лісовими насадженнями. Одним словом, поки що люди, і сільгоспвиробники, керівники, працівники, всі дуже уважно відносяться до дотримання правил пожежної безпеки. Хотілося б так, щоб все це і закінчилося, як почалося, так і закінчилося на території району в цьому році. Статистика минулорічна свідчить про те, що іменно період кінця жнив є таким пожежонебезпечним періодом, як ви бачите, і їздите по території району, що кінець жнив і район весь стоїть в диму. І якби правильно пояснити, що наш підрозділ, виїжджаючи на гасіння отаких незрозумілих загорань, стерні, післяжнивних залишків, по тій чи іншій причині, яке відбулося загорання, ставить під ризик решту територію району, населені пункти і таке інше. Тому що відстань від одного крайнього села до іншого, на жаль, доволі пристойна. Це 50 кілометрів з Торчиці добратися до Красивівки. І якщо підрозділ буде ліквідувати загорання, ну я образно беру, загорання стерні у селі Торчиця, а реальної потреби буде потребувати громадянин чи громадянка у селі Красилівка в житловому будинку, то ми просто не зможемо практично надати якісно, своєчасно допомогу у ліквідації людського горя, називаємо так.